Ранковий гість. До нашої студії вже завітали учасники гурту «Втенетах», а саме Яна Кондрус, солістка гурту, Павло Дорошенко, драмер гурту, а також Клапцуняк Святослав, соло-гітарист гурту, та Олексій Стельмащук, бас-гітарист гурту. Доброго ранку! Привіт! Як вам вранці прокидатися взагалі? Складно? В принципі, то вже не такий то і ранок, хоча хтось прокидається в 11, йому це дуже рано. Ну, вранці, напевно, це проблема всіх, напевно, поколінь. Особливо в таку погоду, це точно. Так, особливо в таку погоду вставати рано, збиратися, особливо дівчатам. Треба макіяж, зачіска, одяг, все як має бути. Трошки важко, але... Що з погодою за вікном? Дощ? Дощ. Дощ падає? Так, там дощ. Ого. На жаль. Там якась погода така, розумієш? Типу, в понеділок ураган, вівторок сонце, сьогодні дощ. Я інколи жартую хлопцям, своїм подругам, що погода залежить від мого настрою. Але сьогодні він в мене хороший. Не знаю, я вранці йшла, дощу не було, але будемо говорити про ваш новий кліп, власне, який ви відзняли. Як взагалі вам виникла ідея, тому що знаю, що це ваш перший кліп? Ну, взагалі, ми спробували зняти, ще в нас є пісня «Мить», але, ну, на жаль, поки що. Ми спробували тільки зі мною зняти, вона вийшла якраз до Різдвяних свят. А потім ми вирішили, ми якраз зробили цю пісню «Кохання дощу», до речі, слова там калузької письменниці Ходорівської, а музика моя, і якраз ми такі думаємо, о, день закоханих, день кохання, це пісня про кохання дощу і взагалі про кохання. І мені друг мій позвонив і каже, ну, не хочеш щось зняти, Діма? Якраз так співпало. Так, якраз співпало, а ми думаємо, чому би і ні. І в нас так дуже швидко все вийшло, промприлад, локація, камера і так далі. Ми цілу ніч, до речі, знімали, це якраз від 10-ї вечора до 5-ї ранку у нас була зйомка. А це атмосфера. Промприлад пустий, розумієш, яка атмосфера. І ми там самі, зйомки, світло, все таке інше. Було круто, правда? Слова пісні писала не ти. Чому? Слова пісні писала не я. Зазвичай, ну, ми звикли, що пісні пишу я, слова. А я була на зустрічі цієї письменниці Ходорівської, ми, до речі, ну, давно дружимо. І вона прочитала цей вірш, я пам'ятаю, в кінці, і він мені дуже сподобався. У мене навіть є її книжечка її віршів. Я прочитала, я сіла за фортепіано, і пісня вийшла одразу. Там буквально 4 акорди, і вона просто полилася. І всім дуже сподобалось. Я одразу кинула Руслану, який нам робить записи, і ми одразу взяли за роботу. Письменниця не була проти, що ви поклали її слова на музику? Ну, ми, звісно, домовлялись. Я казала, що чи можна взяти ваші слова, і я їй кидала записи, їй дуже сподобалось. Вона, в принципі, за. Щоб її слова поширювалися і так далі. Ми вказуємо, що це її слова, і всюди кажемо, що це її слова. Тобто я не присвоюю. Якщо говорити про зйомки кліпу, знімали на промприладі. Як взагалі у вас виникла концепція кліпу? Чи це була ідея, власне, вашого друга, який допомагав знімати? Чи, можливо, ви всі разом обговорили, ви там подумали, як би взагалі це бачите? Ну, взагалі, ми спершу збиралися з хлопцями. Я хлопцям обов'язково все кажу, як ми хотіли б знімати. Пізніше я зустрілася з Дімчиком, і ми одразу йому сказали свої ідеї, ідеї хлопців. Він це все обдумав, і, ну, ми думали, що це вийде не так круто реально. Це буквально ми за 2 дні узгодили ідеї кліпу, узгодили ідеї зйомок, і він дуже відповідальний, дуже круто віднісся до цього. Там і сценарій, і зйомки, і світло, все вийшло на вищому рівні. От, можливо, навіть сказати, як в Києві знімають кліпи. Карпатський ранок. Лови наш простір. Ви знаєте, переглянула кліп і зрозуміла, що все ж таки знімати вночі це було дуже хорошою ідеєю, тому що дуже гарні кольори, дуже гарні образи. Хто продумував образи, як взагалі продумували це все? Ну, продумували образи, напевно, я і Діма. Ми сіли, от тоді як зустрілись, ми зустрілись, здається, навіть в суботу. Продумали образи, продумали постановку, сценарій. Домовилася, одразу хлопцям написала, що одягнути, що до чого, як, куди. І в вівторок у нас почалися зйомки. Все дуже-дуже швидко, а ми, ну, реально не думали, що так круто вийде. Хлопці, взагалі, як ви відреагували на ідею Яни зняти кліп? Причому таким екстерном, так, доволі швидко. Ну, ми, в принципі, були до цього готові. Тому що Яна нам останнім часом говорила, що от треба знімати кліп, треба то. І тому ми так частково були до цього готові, але все рівно вона була приємна. Тому що ми самі цього чекали і самі цього хотіли. Тому, я думаю, це була така більш приємна несподіванка.
Ну, як казав Паша, я давно хотіла кліп, і я постійно так хочу, да, хочу то, хочу там. Мені здається, що інколи вас достають. Ні, це дуже важко вгадати, що станеться. Ти хочеш все і щось одне стається зазвичай там за якийсь період часу. Я дівчина, мені можна. Я все ж таки поставлю це запитання, чому кліп не на пісню, наприклад, вашу якусь першу дебютну, яку написали, з якою взагалі з'явився гурт в тенетах, а все ж таки до Дня Святого Валентина? Ну, нам здається, що це було б тематично якраз до Дня Святого Валентина. Причому в нас дуже багато є пісень про кохання, але ця вийшла якась по-особливому атмосферна, і вона дуже круто підійшла під промприлад і під ці кольори, як ти казала, навіть під інструменти. Все зіграло свою роль, світло, і вийшло круто. Я не шкодую, що зняла на цю пісню. Масовку збирали теж? Масовку, так, збирали всі разом. Там знімалась навіть моя сестра, мої подруги, це все вночі. Теж до 5 ранку була? Ні, вони були чуть-чуть. Ми зняли одразу, ми прийшли, зняли їх одразу, ці моменти, кадри з ними, і відпустили. Вони, правда, ще хотіли сидіти, вони трішки посиділи з нами, але потім пішли, бо всі були вже змучені, і ми продовжили знімати ці всі. Пропоную вам, якщо не відмовитися, звісно, заспівати цю пісню зараз тут у прямому ефірі. Звісно. Без інструмента. Без гітар немає. Ти можеш підтанцьовувати. Там, можеш говорити атмосферу. Можеш отак. До мене стука дощ вікно. Та все просився відчини. Кохаю я тебе давно, здається, стоїть давні, коли ти ще була маля і поспішала в садок, чекав я довго, не віддав твого й тепла. Пусти мене хоча б на мить, я лиш торкнусь тебе і все, нехай раном зазвучить моє кохання і усе навкруг, нехай запоминить, живе виконання. Які відгуки отримав ваш кліп в інтернетах? В інтернеті? В інтернеті, ми чесно не очікували, що ми знімемо так круто, і не очікували, що він отримає такі відгуки. Ну, не буду хвалитися, але у нас вже там понад 5 тисяч переглядів. Дуже багато коментів. В перший день, як ми випустили, було неймовірно багато поширень, дуже багато хороших відгуків. І оця мотивація від людей, що вони кажуть, продовжуйте, це дуже круто, ми слухаємо цю пісню кожен день, ми цілий день слухаємо, коли можна скачати. Це неймовірно мотивує, хочеться знімати ще. Коли можна скачати? Мене теж запитання таке. Скачати, до речі, десь, можливо, навіть за тиждень, а можливо, навіть раніше. Ми вже давно закинули на саунд ці всі доріжки. Правда, воно грузиться, там, здається, місяць чи скільки. Але вже скоро. Я, напевно, в історію кину якраз тоді, коли. Тобто інформацію можна знайти в соціальних мережах у вас? Супер. Чи плануєте знімати ще кліпи? Якщо так, то на яку пісню, можливо, вже думали?
нас є кілька варіантів, напевно, таких фундаментальних, в тому числі і поза межами умовності, такий наш своєрідний козир, який ми використовуємо. Ось, але ну є кілька варіантів, їх там не дуже багато, так що скоро ми вже вирішимо. Думаю, останній раз святі. Що... Так, ми думаємо взяти останній раз. Ну, що пісня така більше, ну, вона більше драйвова, і я думаю, вона сподобається нашим слухачам. Тому це тепер. Слухачам і всім іншим. Тобто ми плануємо далі такі якісь неліричні більш, а якісь драйвові, які так людей заводять. Ось, власне, про неліричні драйвові. Знаю, що окрім кліпу, у вас є ще нові пісні, і ви мені обіцяли спрезентувати тут одну якусь веселу, так, на останок ефіру, щоб ми весело і гучно завершили. Звісно. Що за пісня, скажіть? Ось ця пісня, знову ж таки, про любов, тільки вона не така лірична, можливо, навіть така веселіша. Вона одразу так піднімає настрій. Мені здається, мені настрій піднімає. Давайте я нагадаю, хто у нас був в ефірі, тому що будемо завершувати разом із вами. Нагадаю, що це була Яна Кодру, солістка гурту «В тенетах», Павло Дорошенко, драмар гурту «В тенетах», Святослав Клапцуняк, соло-гітарист гурту «В тенетах» та Олексій Стельмащук, бас-гітарист гурту «В тенетах». Слова і руки, що не відпускають, та між нами інша любов. Без пояснень ні гучних промов пробиває мене знову і знову. Палаю на світі митець, не пояснень бій наших сердець, забирає пам'ять, я зникаю. На світі митець, не пояснив бій наших сердець, забирає пам'ять, я зникаю. Ранку. Дякуємо вам, що прокидалися сьогодні разом із нами. На такій позитивній ноті будемо завершувати. Ранковий гість.